Енергозберігаючі провітрювачі TwinFresh. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Привет! В этот раз программа Тепло.ua приехала в Житомир по вызову новоиспеченного ОСББ. Їм у спадок дістався старий будинок, і нам потрібно зробити швидкий енергоаудит і дати коштовні рекомендації. Малі, а де тут 16-й номер? Вон оно що. Я Микола. Ольга. Григорій. Ольга. Розкажіть про ваш випадок. Ну, наш будиночок знаходиться в місті Житомир-Маликова, 16. Ми створена ОСББ, створилась в 2011 році. Наш будинок запущений в 1994 році. Ого. А які у вас конкретні проблеми в вашому домі? Перша проблема – це криші, вони протікають. Друга проблема – перегріваються 8, 9, 7 поверхи. Я сама проживаю на 8-му поверху, і коли дуже велика подача тепла, у нас перегрівається, ми повинні перекривати, щоб не перегрівалися наші квартири. Далі у нас програма тріщини будинку, деякі, от в мене, допустим, була трещина по всьому, ну, по всій стіні. На вулицю було видно, і йшов холод. Так. Далі у нас проблеми з інженерними строєннями. І за яким тарифом ви зараз сплачуєте за опалення? Десь около 10 гривень. Наша задача – максимально зменшити тарифи і максимально зберегти тепло. Сьогодні у програмі «Старі рури без ізоляції – спадок старого життя». Як індивідуальне утеплення впливає на шпалери? У кого стоять вікна, в котрих замість скла – поліетилен? І як дешево і ефективно відремонтувати складний дах? Ось тут у нас знаходиться тепловий пульт. Чудово, йдемо. Нашу гарячою водою відсутствує? Ні, у нас немає гарячої води, у нас все отаплюється бойлерами. В первую очередь вам нужно установить приборы учета, установить современный блочный тепловой пункт с узлом подготовки горячей воды для восстановления горячего водоснабжения, автоматическая регулировка по погодным условиям, снизу холода максимум 16-17 градусов зимой. Это значит, что система разбалансирована, значит, обязательно нужно установить автоматические балансировочные клапана на стояках в системе отопления. Это сбалансирует систему, и температура будет одинаковая на всех этажах. Ну а потім тут же ж зовсім немає ізоляції, ще можна до 10% заощаджити тільки на цьому. Крім того, все це рахуватиме лічильник, який стоятиме на тепловому пункті. По ньому ви будете платити. Ось, Григорію, дивіться наші чугунні батареї. Їх взагалі забагато в помешканні, тому що ця квартира, допустимо, в даному випадку углова, то їх аж 10. Понятно. Здесь установлен старый чугунный радиатор. Я посоветую его заменить на современный биметаллический или алюминиевый. Хорошо, что здесь установлен байпас. Без проблем можно установить автоматический терморегулятор, который будет регулировать температуру при помещении. А це ви що, готуєте вже вікна до зими чи що? Ні, це мешканець купив квартиру, але не проживає, і тому не можемо знайти вже більше 20 років. Оригінальне рішення. Ну, а пані Олю, насправді ось вікна загального використання у під'їздах ми радимо, звичайно, міняти на сучасні склопакети. Тому що ремонтувати застарілі дерев'яні вікна абсолютно безперспективно, вони все одно руйнуватимуться, фарба сходитиме, вони провітрюються через шпарини, це зараз не енергоефективно. Тут у вас, я так на око бачу, що приблизно 60, напевно, сантиметрів на півтора метри, приблизно одне вікно. Один квадратний метр, я думаю, що коштуватиме це від 1500 до 2000 гривень, тобто на один поверх це буде приблизно 3-4 тисячі гривень. Задля економії я вам раджу зробити нижче вікно глухим повністю, щоб малі туди не лазили, а вже верхнє вікно зробити з провітрюванням, тим більше, що є провітрення зараз, мікропровітрювання, повне провітрювання, відкрите вікно. Вікна дуже багатофункціональні. Чому? Металлопластиковое окно называется металлопластиковым, потому что в ПВХ-профиль необходимо установить стальной вкладыш для уменьшения тепловых расширений самого ПВХ. В белую створку мы рекомендуем толщину металла не менее 1,4 мм, а в цветную створку толщина металла должна составлять не менее 1,7 мм.
так как цветной профиль подвержен больше тепловым деформациям. Віконний профіль має схильність розширюватися при нагріванні, а при морозах – навпаки. Якщо ваші вікна виготовлені на швидкоруч, з великою вірогідністю вже скоро ви матимете проблеми із їх функціонуванням. Професійні виробники вікон завжди знають, як мінімізувати негативний вплив навколишнього середовища. Це вірно встановлене армування з передбачуванням допусків для компенсації лінійного розширення профілю, а головне – правильний монтаж. Звертайтеся до перевірених виробників та обов'язково запитуєте про гарантію. А ось ще яка проблема, зверніть увагу, тому що багато вікон відкрито і витяжки не працюють в повному обсязі. Десь, взагалі, мені все зрозуміло. У вас, звісно, витяжна вентиляція, приток воздуха у нього осуществлявся через старі дерев'яні окна, щелі у них, і витягувався через вентиляційні шахти. Вам, в першу чергу, потрібно почистити вентиляційні шахти, а я советую в даному випадку встановити кімнатні проветриватели з рекуперації тепла. Ви можете більш детальніше посвідчити, що таке рекуперація повітря? Це прибор, який проветриває приміщення, але не дає теплу уходити, подогріває воздух свіжий, холодний з вулиці за счет теплого використаного кімнати. Один із варіантів – встановити невелику вентиляційну установку на балконі або в підсобному приміщенні, а також проложити під потолком воздуховоди. Така система вентиляції дозволить подавати необхідне кількість свіжого воздуха в приміщенні, предварительно фільтрує його і нагріває зимою, а також удаляти відроблений воздух. Або ж встановити в кожній кімнаті децентралізований проветриватель TwinFresh. Це найоптимальне і економічне рішення для проветрювання приміщень, яке дозволяє економити на затратах при підогріві воздуха зимою і охолодженні літом. Працювати така установка може круглосуточно при мінімальному енергопотребленні 5 Вт. Сьогодні в Тепло.UA стало відомо, заміну вікон можна робити не комплексно, а поступово. Далі вам покажуть, скільки вартує утеплення лише однієї стіни, багатоповерхівки і просто зараз дах, який схожий на військову смугу перешкод, теж утеплюється. Ну, в даному випадку ви бачите состояние нашої криші, то, що нам досталось. Наследство от ЖБК номер 2. Вот в таком состоянии они у нас есть. Да, полный капремонт. Здесь нужно сначала гидроизолировать крышу, то стелить рубероид, делать отливы. Ну, плюс обязательно поменять решетки на сливных воронках. Так, как сделали вот тут, это уже кто-то своим коштом? Да, так. Это мешканец 8-го поверху зробив за свой рахунок. Ну, напевно, що робити так буде дорого, тому що рубероїду на цьому даху треба багато більше, ніж на звичайному, щоб огорнути всі ці виступи. Входи, виходи. Може бути, я би навіть порекомендував вам зробити, знаєте, як що на дахах п'ятиповерхових будинків роблять такі невеличкі скатні кровлі. Тут у вас вже 8-9, можна зробити в половину людського зросту, а зварити скатну кровлю тут з невеликим уклоном, достатнім для шиферу, і вода стікатиме сюди, тому що тут воронки передбачені зливні гарної якості, їх треба почистити і поміняти. Напевно, тільки грати. А так це буде для вас найдешевше вихід. Зрозуміло. Ця квартира утеплена зовні. Так вони зробили індивідуальне зовнішнє утеплення. І ось вади таких робіт, що з'являється конденсат, сиріє стіна. Навіть може з'явитися грибочок. В даному випадку у них відходять вже обої. Утеплювати треба комплексно. А от поміряйте, які, дивіться, у нас які там тонкі стіни. Ну так, це балконна плита, вона 15, а це стандартна плита, вона 36 см туди заходить. Звичайно, з огляду на всі ваші проблеми, ви кажете, що сирість в приміщенні. Так, да, є таке. Ну і з огляду на те, що це будинок великий, 8,5, там 9 поверхів, ми радимо утеплювати, по-перше, комплексно, а по-друге, утеплювачем на основі мінеральної вати. Її треба класти на пару пропускну штукатурку, це якраз від сирості. А по-друге, сама мінеральна вата – це дуже гарний протипожежний засіб. Однак вартість буде така, що ну, мінімально, я думаю, 600 гривень за квадратний метр. У вас тут, я думаю, 15 метрів і вгору стандартно 30 – це нехай 450 квадратних метрів. Це значить, що ця стіна, наприклад, якщо ви будете тільки її утеплювати, то коштуватиме вам 270 тисяч гривень.
Ну, це дуже велика сума. На самому ділі ми не зможемо своїми силами. І без допомоги держави, звісно, в цьому питанні нам буде дуже важко. Правильно, тому що це ж не тільки одна стіна, а так треба буде утеплювати. В межах 6 під'їздів і 9, деякі 8 етажів – це дуже великі суми. Вони балансовані для нас. Я вас розумію. Вибор утеплителя буде залежати від предпочтення хазяїв. Но в любом случае есть то, что следует учитывать при выборе. Основной параметр – это теплопроводность. Именно от него будет зависеть толщина теплоизоляции. Кроме этого, существуют параметры, как звукоизоляция, негорючесть используемого материала. Для данного объекта очень важно обратить внимание на паропроницаемость, экобезопасность для жильцов этого дома, ну и, конечно же, стоимость. Именно минеральная вата, произведенная по технологии ЭКОС, будет соответствовать всем этим параметрам. Наразі питання утеплювати чи ні свою оселю для багатьох українців вже не стоїть. Звичайно ж, утеплювати. Підтримка держави та банків також на сьогодні є. Залишається правильно обрати матеріал. Дуже важливо, щоб теплоізоляція мала низьку теплопровідність, була не горюча, екобезпечна та протягом довгих років виконувала всі свої функції. Сучасна мінвата, вироблена за технологією ЕКОС, це якраз є безпечний матеріал європейської якості. Навіть трошки шкода дивитися, дуже запущений випадок. Стандартна ситуація для наших широт. Стіни нуждаються в утепленні. Система розбалансована, нет вообще никакого теплового пункта, даже счетчик установлен. Ну и окна в подъездах все нуждаются в замене на металлопластику. Ну а я бы порадив розпочати з не найкоштовнішої речі. Це привести будинок до зовнішнього ладу, зробити, щоб дах не протікав, налагодити вентиляційну систему. Це ОСББ здатне зробити своїм коштом. Ну а потім уже вдатися до повної комплексної модернізації за підтримки держави. Які технології дозволяють утеплювати дах, стіни та цоколь одним матеріалом? І як працює система вентиляційної рекуперації на практиці? Наступного тижня у програмі «Тепло UA». Енергозберігаючі провітрювачі «Твінфреш». Свіже повітря із зачиненими вікнами.